Євген Корницький у Тернопільському академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка працював із 1970 року. Із 2007 року був головним диригентом. Євген Корницький відкрив тернопільському глядачеві такі перлини європейської оперети, як «Циганський барон» та «Летюча миша» Йогана Штрауса, української – Наталка Полтавка Миколи Лисенка, Гуцулка Ксенія Ярослава Барнича. Написав близько тисячі оркестрових партитур, музику до 8 вистав, тричі очолював Великий симфонічний оркестр на звіті у Києві, підготував до друку 3 книжки оркестрових партитур. Євген Петрович Корницький був єдиним диригентом серед драматичних театрів, якого удостоїли звання народного артиста України. Це непоправна втрата для театру і, в принципі, для всіх працівників культури області, адже Євген Петрович надзвичайно талановитий, надзвичайно працьовитий музикант був, який тримав, скажімо, на своїх плечах всю музичну частину і театру, і дуже багато робив для підтримки музичного мистецтва в області. Пішла велика людина, яка досягла вершини професії, філософ. Сама його присутність навіть у дворику театру спонукала нас до мобілізації, до якогось, знаєте, до майстерності, до того, аби ми були кращими. Жаль. Ну, звичайно, що ми можемо для нього зробити, це пам'ятати. Євген Корницький всього 5 днів не дожив до 28 жовтня – прем'єри в обласному драмтеатрі опери «Запорожця за Дунаєм», поставленої за його аранжуванням. Єдине, чому у Тернопільському академічному драматичному радіють – це тому, що по собі Євген Корницький залишив у театрі гідних учнів. В тому й була його мудрість Євгена Петровича, що він створив надзвичайно достойний і потужний колектив, свій колектив, власне, і оркестр нашого театру. І, скажімо, я гадаю, що його учні, його послідовники стануть за диригентський пульт, це однозначно, тому що кілька років тому він уже казав, я буду працювати, скільки мені дасть Бог, ось, але я маю залишити по собі ще й достойних учнів. І, власне, такі учні є, і ми будемо над цим думати, щоб була достойна заміна його праці, да, його всього того надбання, яке він витворив за 40 років творчої діяльності в нашому театрі.